Перші теплі літні дні, державні процедури, літаки та неймовірне Закарпаття у підсумковій програмі «7 днів». У студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ми розкажемо про таке. Перший польот. Рейс до Києва. Після блокування необхідно щось робити. Аграрний «Оскар» – найвища нагорода у сфері виноробства. Змагання швидких – швидкісні медики. Відпочинок по-американськи. Духовність та знання мов. Будиночок на дереві. Закарпаття – неймовірне. Також сьогодні про ухвалені Верховною Радою рішення, звернення народних депутатів про необхідність оптимізації залізничних рейсів та виділення коштів на найгіршу дорогу національного значення, хто як голосував за утворення Мукачівської ОТГ, про нові можливості транспортного сполучення та інші події життя області. Про це все дивіться у подробицях за мить. Верховна Рада України ухвалила закон, який передбачає процедуру імпічменту. Народні депутати ухвалили законопроект про тимчасові слідчі комісії, тимчасові спеціальні комісії Верховної Ради України, в якому передбачені положення щодо запровадження процедури імпічменту президента. За це віддали свої голоси 279 парламентарів із необхідних 226. Всього до законопроекту було подано 1600 поправок, яких після зведення в регламентному комітеті Верховної Ради залишилось близько 700. Приватбанк підозрює екс-власників у відмиванні 470 мільярдів доларів. У позові Приватбанку проти колишніх власників Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова ДОША банк звинувачує олігархів у відмиванні 470 мільярдів доларів через кіпрські компанії. Про це йдеться у позові Приватбанку проти його колишніх власників у суд штату Делавер. У разі, якщо юристи Приватбанку доведуть цю суму в суді, це буде найбільший в світовій історії кейс із відмивання грошей однією групою осіб. Повідомляється, що схема відмивання коштів через Приватбанк була дуже простою. Гроші з банку перевозились до його дочірнього банку на Кіпрі, звідти юридичним компаніям, які надалі ці кошти інвестували в купівлю нерухомості та низки компаній у Сполучених Штатах. Загроза капітуляції. Лідер Європейської солідарності Петро Порошенко звернувся до президента Зеленського з вимогою чітко окреслити свою позицію щодо запровадження миру на Донбасі. Заява його представника в тимчасовій контактній групі в Мінську про заборону українським військовим захищатися під час обстрілів, а також про зняття економічної блокади з окупованих територій, п'ятий президент назвав небезпечними. Наслідком такої позиції можуть стати щонайменше скасування санкцій проти Росії та навіть пряме вторгнення військ агресора на Донбас. Червоні лінії. Це є ні капітуляції. Червоні лінії – це є ні розстрілу наших солдат. Червоні лінії – це ні легітимізації окупації через механізми визнання податкового, визнання режиму власності, визнання режиму окупації. Бо якщо ми себе не будемо захищати, ми не можемо вимагати в інших країн такого ж адекватного захисту. Якщо ми вимагаємо, щоб продукція підприємств, окупованих в території і вкрадених підприємств, не мала доступу на ринки країн Сполучених Штатів Америки, Канади, Європейського Союзу, а самі з цих вкрадених підприємств будемо купляти продукцію, це просто призведе до режиму скасування санкцій. І кожен має розуміти наслідки подібних заяв і подібних кроків. І тут все залежить від того, які директиви дає той, хто має право, відповідно до Конституції і законодавства, діяти, як він бачить мир. Бо мир на умовах капітуляції – це не є мир, а це є капітуляція. І про це ми маємо постійно пам'ятати. Нагадаємо, в останній тиждень внаслідок бойових дій є загиблі та поранені. Далі у випуску підсумкової програми «7 днів» дивіться про таке. Музикант Святослав Вакарчук заявив, що сам очолить список партії «Голосу», от інші люди в ньому приємно здивують. Про це він сказав в інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна». Лідер «Голосу» запевнив, що старих облич у списку партії не буде. Також співак-політик зазначив, що підтримує ідею люстрації чиновників, які мали прямий стосунок до уряду екс-президента Віктора Януковича. Але вважає неправильним відмовлятися від усіх професіоналів, які працювали у владі. Каже, його ідея така – звільнити неефективних чиновників, залишити їх малу кількість, підвищити їм зарплати, всіх проводити через серйозні іспити, а не формальні тести, пропонує музикант. Він заявив, що партія не має наміру працювати в коаліції з політичними силами, які не згодні з тим, що український вибір – це Європа, які захищають олігархів, не підтримують правило «закон один для всіх» і не хочуть робити владу підзвітною народу.
Через союз з «Опоблоком» з «Відродження» пішов голова. Очільник партії «Відродження» і співголова її групи в Верховній Раді Віктор Бондар заявив, що виходить з політичної сили. Про це він повідомив у Фейсбук. Бондар вважає, що в цьому передвиборчому проєкті немає об'єднання України, є лише регіональний проєкт південно-східної частини України. Цитую, це більше схоже на відродження партії регіонів, і це точно не мій вибір, каже він. Політик зауважив, що президентські вибори надали йому можливість відкрити багато нових облич і прихильників по всій країні. І до інших подій. Кабінет міністрів України погодив рішення про те, що Мукачівська ОТГ переходить на прямі міжбюджетні відносини. Таким чином, уряд визнав створення 7-ї об'єднаної територіальної громади в Закарпатській області. Це перша ОТГ в області з центром в місті обласного значення, йдеться у повідомленні Закарпатського центру регіонального розвитку місцевого самоврядування. Попередньо закон про державний бюджет України на 2019 рік фактично визначив перехід держави на прямі міжбюджетні відносини з Мукачівською ОТГ. В документі вже прописані нові трансфери, за якими перераховані вище села, не фінансуватимуться з районного бюджету, як досі обслуговуватимуться містом у рамках нової ОТГ з 1 січня 2019 року. Під час голосування за бюджет підтримали утворення Мукачівської об'єднаної територіальної громади наступні народні депутати від Закарпаття. Тож таким чином не голосували Василь Брензович, відсутніми були Юрій Чижмарь та Іван Крулько. Проти був Нестор Шуфрич. Підтримали утворення об'єднаної Мукачівської ОТГ Роберт Горват, Валерій Лунченко, Балога Віктор, Балога Іван, Балога Павло, Михайло Ланьо та Василь Петьовка. Наразі в Мукачеві триває реконструкція скверу по вулиці Олександра Духновича поблизу готелю «Інтурист». Як зазначалось в управлінні міського господарства, договір було заключено з підрядною організацією товариство КМЗ на виконання робіт на загальну суму 5 мільйонів 193 тисячі гривень. Телекомпанія «М-студія» вже подала запит до міського голови, в якому просимо надати інформацію щодо термінів реконструкції. Угоди, що була заключена з підрядником, повідомити про терміни виконання та суму, яку підрядники освоїли станом на 1 червня 2019 року. Сподіваємо, що редакція «М-студія» отримає відповідь на запит у передбаченні законодавством терміни, а на чергові відписки та прохання відтермінувати нібито через збір інформації. Якщо міській владі нема чого приховувати, то інформацію ми отримуємо швидко. Якщо ж є що приховувати, то імовірно, інформація про реконструкцію парку всіляко відтерміновуватимуть. Нагадаємо, мова про кошти платників податків, народні гроші, йдеться про більше як 5 мільйонів гривень. Перекриття дороги в селі Грушево на Тячівщині завершилось компромісом. Протестувальники розблокували трасу національного значення. Місцева влада пообіцяла найближчим часом привести дорогу до ладу. Сьогодні тут вже працює спецтехніка, дорожні служби здійснюють ямковий ремонт. Дорожники кажуть, що однією з причин появи ям є порушення технічних вимог самими жителями села. На цьому тижні тут було гаряче від людських емоцій. Високий градус залишився тільки на асфальтовому покритті. На всьому відрізку дороги Мукачево-Рогатин в селі Грушево проводиться ямковий ремонт. На місце події виїхали представники місцевої влади, і порозуміння з людьми їм вдалося знайти. Ми з людьми дійшли до порозуміння, якщо будуть робити, люди розблокували, але їхня одна вимога, щоб зробили всю дорогу. Ну, ви знаєте, це дорога державна, вона фінансується через службу автомобільних доріг. Керівництво служби в курсі, сьогодні вони дали згоду і вся дорога буде зроблена. Ну, а мешканці Грушева сподіваються на те, що їх почують, і питання буде вирішене повністю, хоч і не повністю в цьому впевнені. Ви тепер проїхали та виділи, які ями, як наше село лишили. Коротше, давно не ремонтували, воно друге. Ну, а так, що я можу казати? Так, як і всі народ. Народ вийшов нині на вулицю. Тож рух транспорту після перекриття на цьому відрізку дороги поновили. Серед причин, які руйнують асфальт, фахівці називають порушення норм власниками домогосподарств. Вони кювети позасипали, свої попіднімали, бо щоб їм вода не текла у двір, вони попіднімали і зробили похил обочини на проїжджу частину. Тепер вийшло у нас проїжджа частина як русло. З двох сторін вода тече на дорогу. Тож вимоги жителів села виконали, дорога відкрита для проїзду, проте питання залишається відкритим, аж доки не буде завершено ремонт на всіх проблемних ділянках. Василь Петьовко, Валерій Лунченко та Роберт Горват звернулись до голови «Укравтодору» Новака. Закарпатські нардепи обурені станом дороги Мукачево-Рогатин. Щоб її відремонтувати, щороку потрібно не менше 500 мільйонів гривень. Автошлях Н-09 сполучення Мукачево-Рогатин в Закарпатті має протяжність 207 кілометрів. Дорога проходить через всю область і приймає на себе переважну частину пасажирських та вантажних перевезень. З'єднує Закарпаття з Івано-Франківською та Львівською областями. Ця дорога має для Закарпаття велике значення як в розвитку економіки, так і туризму. У
зв'язку зі зміною проїзду важковагового транспорту до Румунії та Угорщини на трасу навантаження зросло ще більше. Щорічне навантаження трафіку, розвитку логістики з одного боку і хронічного недофінансування дорожньої галузі з іншого і призвели до катастрофічного стану дороги Мукачів-Рогатин. Край погіршився стан дороги ще після цьогорічної зими. Привести її до ладу можна або капітальним, або ж принаймні вдосконаленим середнім поточним ремонтом. На справжню небезпеку перетворились і мостові переправи в селі Тересва та Буштино, які потребують капітального ремонту. Через катастрофічний стан дороги в області постійно створюється соціальна напруга, жителі блокують та перекривають трасу, вимагають ремонту. Враховуючи значення дороги Н09 Мукачево-Рогатин, службою автодоріг ще в 2015 році було вирішено розпочати ремонт всієї ділянки автодороги в області. Виготовлено було проектно-кошторисну документацію, проведено тендер та заключено договір з переможцем. Аби завершити ремонт цієї дороги протягом 5 років, в області щорічно на ці потреби потрібно щонайменше 500 мільйонів гривень. На 2019 заплановане фінансування в сумі 285,5 мільйонів гривень, з яких 26,5 мільйонів на завершення робіт та введення в експлуатацію мосту в селі Буштино, що дозволить вирішити одну з болючих проблем. І на продовження поточного середнього ремонту дороги залишається 262 мільйони гривень. Нагадаю, нардепи від Закарпаття звертаються до Новака, аби виділили 500 мільйонів гривень на ремонт дороги цього року. Перший пішов, точніше полетів, перший авіарейс Ужгород-Київ, який стартував о 7 ранку у понеділок 3 червня з обласного центру, вдало приземлився за 1,5 години в аеропорту Жуляни в столиці України. На борту літака летіло 6 пасажирів, серед яких і знімальна група М-Студіо. Поверталися вже в 12 о 18:30. Нагадаю, з 3 червня компанія «Моторсіч» запустила регулярний рейс у зручному форматі щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці. Як 40 здійснюватиме переліт з Ужгорода до Києва о 7 ранку без пересадки у Львові, як це було раніше, і в зворотньому напрямку о 18:30. Тож детальніше про перший політ Ірина Ковальчук. Понеділок, середа, п'ятниця, виліт о 7 ранку з міжнародного аеропорта Ужгород і о 19:00 повернення з Києва. Нарешті стратегічно та соціально важливий рейс Ужгород-Київ запустили у зручний час. Відтак, за 1,5 години можна дістатися з Ужгорода до столиці України. Ранок понеділка в міжнародному аеропорту Ужгород вже кипить робота. Самоліт як 40, має 28 посадочних місць. Прилетів учора в 11:40, сьогодні відлітає о 7 годині. Значить, це перший пасажирський рейс Ужгород-Київ із другої навігації. Перша навігація, ви знаєте, була у нас з пересадкою у Львові, з посадкою. Зараз це прямий рейс. А це собака на прізвисько Джек. Його функції – шукати вибухонебезпечні речовини. Перші пасажири вже пройшли реєстрацію на регулярний авіарейс Ужгород-Київ та в очікуванні посадки на літак. Сучасний світ неможливий без авіаперевезень. І авіасполучення на голову вище, ніж інший вид транспорту при дальних відстанях. Відстань від Києва 800 кілометрів. Як би це нікому не вважалося, але не завжди треба витрачати 13-14 годин на рух потягом або 8-9 годин рух автомобілем. Мені дуже удобно з Венгрії приїжджати сюди, так сказати, в Ужгород. І з Ужгорода летіти на Київ, тому що у нас з Венгрії дуже тяжело добиратися до Києва. Приїхала десь 75 євро. Це вже з багажом. Я вважаю, що це нормальна ціна. На борту літака 6 пасажирів, яким під час польоту пропонували воду, каву, чай, печиво та цукерки. У нас 7 тисяч висота, зараз над землею. Видите, от показую висоту. Скорость польоту 440 км в час. Температура за бортом мінус 27, мінус 30. Спокійно поки, все працює, все по плану. Все по плану. 50 минут осталось. Супер, супер, да. Дуже добре, да. Комфортно, спасибо, все дуже добре. За 1,5 години, як 40, вдало приземлився в аеропорту Жуляни в столиці України. Назад уже поверталися у 12-х, о 18:30. Я вже довго сиджу за цією епопеєю, яка вже продовжується скільки? 2 роки, 3 роки. І я слідкував за цією інформацією. Ми прилетіли з Праги і пересіли на СРС і їдемо додому. Я думаю, що цей аеропорт Ужгород на цьому не зупиниться, що будуть не тільки внутрішні рейси, а й міжнародні. Ми заплатили
8 900 гривень за трьох. Це моя, я, жінка моя і син за три персони. По 2 900. Ми купили за 3 години. За 3 години до виліту. Так що все добре, летимо. Я дуже щаслива, що нарешті знову відновився цей рейс, тому що дуже складно було добиратися до Ужгорода або поїздом дуже довго, або машиною. Це дуже незручно. І зараз знову ми маємо цю можливість. Шукав якісь авіаквітки до Ужгороду. Один квиток туди-сюди 5 тисяч гривень, більше ніж 5 тисяч гривень. Але, ну, знаєте, це, мабуть, варто, а відремонтований літак. Більш-менш. Сподіваюсь, що це розв'ється. Я вважаю, що такому регіону, як Закарпаття, без авіасполучення з столицею не можна існувати. Це справді наша перлина, перлина нашої України, Закарпаття. Дуже комфортно, все замечательно. Пискала білети на поїзд, повністю нічого не було. І в інтернеті знайшла, що з'явився рейс. Зразу заказала білет. В п'ятницю 5 300. Когда надо ехать, экономить время, то да, нормально. Дуже зручно. Сів, комфортно долетів, попрацював, повернувся назад. Це те, чого потребує Україна, бо шляхів немає. Досить прийнятна ціна для такого прильоту туди-назад. Тому, в принципі, для розвитку держави, економіки і руху бізнесу вперед – це дуже правильна справа. І такі рейси потрібно розвивати. Ціна квитка в один бік варіюється від майже 2 тисяч до 3 тисяч гривень, залежно від часу придбання. Чим раніше, тим дешевше. Найдорожче – у день виліту. Ми приземлилися в аеропорту Ужгород. Все було супер. Комфортно, швидко, зручно. Рекомендую. Обслуговує рейс екіпаж із 6 чоловік. Це 3 пілота на чолі з командиром повітряного судна Як-40, бортінженер, технік та бортпровідниця. Я працюю бортпровідником авіакомпанії «Мотор Січ» з 2010 року. Дуже комфортно, дуже гарні пасажири. Працюємо ми на висоті від 6 до 7 тисяч кілометрів. Якщо якась потрібна необхідність для пасажира медична, ми можемо запропонувати маленьку свою аптечку від зубної болі або там головної болі. 14-го року, якщо я не ошибаюся, до 16-го ми працювали на Ужгороді. А це от, взагалі перший наш рейс сьогодні, в 2019 році. Я бажаю, що буде більше, тому що Закарпаття дуже гарне місто. Дуже багато по весні сюди прилетало пасажирів. Дивитися на вашу сакуру, дуже гарні сади. Много достопримечательностей. Выполняю техническое обслуживание воздушного судна, но на земле. Выполняется осмотр воздушного судна согласно регламенту по маршруту, где указаны места осмотра. Очень безопасно. Да. Самолет очень надежный. Скажем так, все дефекты, замечания, которые уже устранили. Да. 26 посадочных мест. Оптимальный, все, скорость 510 крейсерская у него, потолок 7500, комфортный, тихий, надежный. Каждое утро проверяется самолет, все системы, все безопасно. Это один из безопасных самолетов и надежный, то, что эксплуатируется. Я вот на нем летаю уже 40 лет. 70% завантаженості. Тоді рейс вважається рентабельним. За меншої кількості пасажирів компанії «Мотор Січ» з обласного бюджету компенсуватимуть витрати. Йдеться про 3 мільйони гривень дотації міжнародному аеропорту «Ужгород», які виділили на 2019 рік. Дотаційний був аеропорт, він повинен був працювати. Аеропорт, до речі, не закривався ніколи. Просто приймали там чартерні рейси, не було таких авіаперевезень. Тобто це все було за рахунок обласного бюджету. На сьогоднішній день, надіюся, що буде попит і все буде нормально, і будемо розвиватися. Вчора було рішення депутатів, вони теж розуміють про те, що треба розвивати цей напрямок і це підприємство. І було рішення на підтримку цього авіасполучення, і виділені були кошти на підтримку цього авіасполучення. І хочу застережити всіх теж людей, які кажуть, що все пропало. На самому ділі ці гроші будуть виділені, і ці гроші не будуть переведені авіакомпанії. Вони просто
задепоновані на всяк випадок, якщо будуть якісь збитки. Наразі працюють над просуванням бренду «Міжнародний аеропорт Ужгород». А для промоції регулярного авіарейсу «Ужгород-Київ» запустили рекламний ролик, аби про соціально та стратегічно важливий рейс дізналися. У перспективі розвиток міжнародних сполучень для початку з країнами-сусідками. У туристів та відпочивальників складається враження, що Закарпаття залишається відрізаним від залізничного сполучення, адже дістатися сюди навіть потягом вкрай складно. Попит на сполучення до Рахівщини не обмежується виключно літнім сезоном. Народні депутати Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват звернулись до голови правління «Укрзалізниці» Євгена Кравцова переглянути розклад руху поїздів Київ-Рахів та Київ-Івано-Франківськ та зробити його максимально зручним для пасажирів. Після запропонованих нардепом змін час, проведений в дорозі, може скоротитись на 4,5 години, а логістика стане оптимальною для подорожуючих. Запровадження пропонованих змін жодним чином не порушить інтереси мешканців та гостей міста Івано-Франківська, оскільки упродовж двох попередніх років між Києвом та Івано-Франківськом призначено дві пари нових поїздів Київ-Івано-Франківськ, йдеться у зверненні народних депутатів. Тож звертаються вони до голови правління «Укрзалізниці» врахувати потреби подорожувальників, оптимізувати розклад потягів та створити робочу групу для якнайшвидшої реалізації потрібних змін, які очікують і туристи, і місцеві. «Укрзалізниця» відкрила продаж квитків на поїзд Кошице-Мукачево-Кошице, який курсує з 9 червня. Вартість квитка становить 7,5 євро. Квитки можна придбати у міжнародних касах. Поїзд Кошице-Мукачево відправлятиметься о 9:10, прибуватиме до Мукачева о 14:00. У зворотному напрямку поїзд відправлятиметься із Мукачева о 14:54, прибуватиме до Кошице о 18:13. Поїзд з Мукачево-Кошице відправлятиметься о 12:01 та прибуватиме до Мукачева о 16:42. Зворотно поїзд вирушатиме о 18:20 та прибуватиме до Кошице о 21:33. Під час маршруту заплановані зупинки на станціях, щоб пасажирський та черна на Тисою. Розклад вказаний за місцевим часом, а детально з ним можна ознайомитися на сайті «Укрзалізниці». Відзначили та нагородили. Аграрний Оскар України отримала закарпатська виноробна компанія «Шаточезай». Галузевий журнал «The Ukrainian Farmers» вже вп'яте відзначив найкращі підприємства аграрного сектору України. Церемонія відбулася у Києві в Національній філармонії України і зібрала сотню компаній галузі. Серед них і великі агрохолдинги, і невеликі господарства, що ефективно працювали у 2018 році. Ну а далі більше про найкраще аграрне підприємство року дивіться у сюжеті. На понад 270 гектарах, які належать підприємству «Шаточезай», росте понад мільйон кущів винограда. Дозрівати ранні сорти починають у серпні, а збирають врожай аж до кінця жовтня. Якщо перший етап виробництва вина починається на виноградниках і залежить переважно від природних факторів, то наступні продовжуються безпосередньо на заводі. Його якість та смак вже залежать лише від висококваліфікованих фахівців. Із заводу первинного виноробства, де відбувається прийом та переробка винограду, вже готовий винний матеріал перевозять на завод вторинного виноробства. Тимчасово зберігають продукт у винних погребах. Основна функція цього приміщення – це зберігання, правильне зберігання вина, тому що для вина дуже важливе зберігання. Стабільна температура, стабільна вологість і тишина і спокій, як то кажуть. Позад вина ви бачите категорію вин, яка називається витримані вина. Тобто це всього-навсього приблизно 5% загального об'єму наших вин. Це вина вищої категорії, це найкращі вина, які ми маємо на сьогоднішній день. І такі вина попадають на витримку у ці дубові діжки. У виносховищі постійно підтримують відповідну температуру. Саме у цих діжках народжуються витримані вина. Ця діжка має дві функції для вина. Чому кладуть ці вина туди? Перша – це є мікрооксидація, яка відбувається через пори деревини дубу. Тобто вино ніби старіше, дозріває, перебуваючи в бочці. Мінімальна витримка вин в діжці – це 6 місяців, після чого вина бутилюються і відправляються на подальший відпочинок у пляшці. Інша функція бочок цих – це є збагачення вин різними елементами, різними смаками і ароматами. Перед завершенням виготовлення діжки всередині її опалюють полум'ям, внаслідок чого на стінках кристалізуються певні елементи, які згодом потрапляють у вино. Ці цукри, ці елементи поступово на протязі там багатьох місяців виділяються і попадають у вино. І чим його збагачують і роблять його зовсім унікальним, вони додають йому деякі аромати, такі як аромати і смаки, як ваніль, какао, шоколад. Це залежить від типу вина і залежить від безпосередньо виробника діжки.
Витримані вина дорожчі за ординарні, однак їх смак набагато цікавіший, кажуть фахівці. Щороку з власного винограду підприємство виготовляє понад 1 мільйон 300 тисяч пляшок. Вже роками підприємство працює з постійними партнерами, ну і, звичайно, з'являються нові ринки. Більшу частину цього вина ми продаємо в Україні, але так само ми успішно експортуємо. І вже багато років. Тому ми продаємо вино в Америку, ми продаємо в Канаду, ми продаємо в Ізраїль. У нас були поставки в Нігерію та Австралію. І буквально вчора ми підписали контракт і будемо поставляти наше українське закарпатське вино в Великобританію. Ну, починається воно завжди з виноградників. Цю істину добре знають винороби, а працювати тут доводиться цілий рік. Виноградарство – це, по суті, найбільш важливий процес для виноробства. Який ви виноград отримаєте, то таке і буде вино в результаті. І ми вкладаємо дуже багато зусиль і знань, але все одно ніхто не дає ніколи 100% поради, секрету, як зробити якісний виноград. Тому що ви можете спробувати такі добрива цього року, якщо вони дадуть хороший результат – добре. Але вони не можуть дати такий результат, як вас задовільнить. Ви інший раз можете спробувати лише через рік. Тому це все важкий процес, довготривалий, так, щоб знайти правильне рішення у сільському господарстві, щоб отримати той врожай, з якого можна зробити те вино. Щоб створити власне вино, потрібно докласти чимало сил та зусиль, кажуть фахівці. А ще ця справа досить ризикована. Засадка нових виноградників – це дуже складна бізнес-інвестиція, тому що перші 4, а навіть 5 років цей виноград не можна використовувати, він не дає врожай, щоб з нього можна було робити вино. Тому це дуже великі і довготривалі інвестиції. Що виноград – це не тільки коли він зелений, це цілий рік роботи, яка починається ще коли сніг лежить, якщо він є. Але через місяць після того, як зібрали врожай, починається робота на виноградниках. Тому навіть погода може знищити за декілька хвилин весь результат. Тому це великий ризик завжди. Займатися виноградарством на Закарпатті почали ще в прадавні часи. Вже тоді люди вміли цінувати цей ароматний напій. Підтверджують це історичні записи та обладнання, за допомогою якого у давнину робили вино. Это карта 19 века, где мы, карта виноградников Австро-Венгрии, где мы четко видим, что в районе города Берегово, который называется Берегсас, были виноградники. То есть это лишний раз подчеркивает о том, что исторически на нашей закарпатской земле рос виноград и делалось вино. Тож на підприємстві справу предків продовжують та розвивають. Також підтримують і молодих спеціалістів. Тут створюють нові робочі місця та проводять заняття для студентів майбутніх виноробів. А усі вина, які виробляють на заводі, можна скуштувати у дегустаційних залах. Часть самых хороших виноградников, на самых южных склонах мы специально ограничиваем урожайность для того, чтобы вино на этих виноградниках из этого винограда получилось экстрактивным, ароматным, очень насыщенным. Вот такие вина серии Limited Edition, они делаются из винограда, урожайность которого не выше 2 кг с одного куста. Цими днями підприємство «Шато Чизай» отримало найвищу нагороду виноробства. У Києві за підтримки галузевого журналу «The Ukrainian Farmer» пройшла премія аграрного сектору України. Престижну відзнаку отримав директор «Шато Чизай» Анатолій Полосков. За словами ж засновника компанії, на підприємстві усвідомлюють відповідальність за те, що творять нову історію виноградарства і виноробства не лише Закарпаття, а й України загалом. 3 дні 43 команди екстреної медичної допомоги змагались за звання кращих. 13 завдань і всі максимально наближені до реальних. Перший день свою майстерність показували водії швидких. Вже наступні лікарі повинні були не тільки надати допомогу пацієнту, але й швидко та правильно зорієнтуватися в ситуації. Про змагання, також про екстрену медичну допомогу наших сусідів Словаччини розкаже Тетяна Синько. Складено так, щоб вся допомога пацієнту надавалася практично моментально. Тут маємо автоматичний дефібрилятор, а також монітор, який може нам контролювати роботу серця, апарат штучної вентиляції легень для забезпечення дихання пацієнта. Ці прилади є такі, що вони є переносні, що можемо їх забрати на адресу і там їх використовувати. Ось таке обладнання має карета швидкої допомоги приватної клініки Словаччини, де чверть персоналу – українці. Серед них і пан Руслан. До Закарпаття він з колегами приїхав на змагання бригад швидкої допомоги. Розповідає, за 12 годин здійснює від 3 до 7 виїздів. На виклики, де
пацієнт не потребує лікарської допомоги, де не потребує назначення лікування, так на виклики виїжджає фельдшерська бригада. На всі інші виклики, де є загроза життю пацієнта, виїжджає лікарська бригада. Потрібна та була допомога до госпітальна тому пацієнту або ні, то вирішує страхова компанія. За словами пана Володимира, у Словаччині громадяни зобов'язані мати медичне страхування. Чи він його отримує шляхом того, що йде на роботу і за нього частково платить фірма, в якій він працює, але частково він платить податками з своєї зарплатні. Але бо йде через соціальну програму, де той поліс отримує не працюючи або, скажімо, інвалід. Послуги по страховому полісу даються всім одинакові. Але у випадку загрози життю ніхто не буде питати поліс. А поки ми спілкуємося зі словацькими лікарями, до нас підійшли і українські учасники змагань, щоб подивитися, яким обладнанням оснащена швидка. Хороша. Ну, тобто у нас теж є частина такого обладнання знайоме для нас майже все, але от комплектація не подобається, іменно воно ергономіка в машині класна. Є все необхідне і в українських автомобілях, переконує Юрій Гарабко. Тут ми маємо балон з киснем, це система подачі кисню. Також ми маємо апарат ШВЛ, дефібрилятор, але зараз його немає, ми виняли з машини. Один в день точно ложний буде. Або ложний, або просто приїжджаємо на таку незначну. Голова болить. Закарпатець уже 5 років за кермом швидкої. За цей час, пригадую, до пацієнта завжди вдається приїхати вчасно. Але не завжди на дорогах маршрут безперешкодний. Водії зазвичай пропускають, але бувало, що ставали невдобно, треба було біжати. Біжали. Набагато затримує. Є таке, що неправильно запаркуються, теж не можна нормально об'їхати, у двори не можна заїхати, якщо неправильно припаркуються. У перший день змагань «Закарпатські медичні ралі 2019» він за кермом карети швидкої допомоги показує майстерність кермування. Журі оцінює вправність, швидкість та безпечність їзди. Поїхали! Проїхати без помилок, та ще й швидко, потрібно і в реальному житті. Дороги до пацієнта важлива кожна хвилина. Неабияка майстерність потрібна і щоб потім доставити хворого разом з лікарями до медичного закладу. Наші ями на дорогах – це весь досвід. Научишся ями біжати, то і фішки, я думаю, буде проще. Уже наступного дня на лікарів чекали серйозні завдання з надання медичної допомоги. Усі максимально наближені до реальних. Та їй вже третій день живот болить, а сьогодні взагалі погано стало. Чим раніше хворіла? Ну, хворіла простудами, тепер у неї сахарний діабет. Сахарний діабет, вони зараз приймають таблетки чи коли інсуліну? Таблетки. Пацієнтку з підвищеною температурою, яка на третій день після самолікування знепритомніла, оглядають лікарі з Кропивницького. Надають першу невідкладну допомогу та транспортують до лікарні. У шпиталі хвору чекає лікар. Працівники швидкої надали йому всю необхідну інформацію про неї, розказали і про вже надану їй допомогу. Кажуть, у пацієнтки септичний шок, що настав через важке інфекційне захворювання. Тим часом румунські лікарі виламують двері легковика, у ньому четверо постраждалих унаслідок ДТП. Найважче – це не нервуватися. На викликах ми справляємося, а коли тут всі судді дивляться так дуже оцінюючи, прискіпливо, тоді нервуєшся. У змаганнях медиків беруть участь 43 команди. З іноземних учасників – це лікарі з Литви, Польщі, Румунії, Словаччини. Та окрім практики, лікарі мають змогу перейняти досвід від колег із США на конференції. Тут також представлені муляжі різних поранень, які є наочним прикладом для навчання бойових медиків, бійців, рятувальників. Варто додати, що реформа екстреної медичної допомоги розпочалася ще з 1 січня 2013 року і триває досі. До прикладу, цього року зміни чекають на 6 областей. Є в пілоті, на них виділені кошти для придбання транспорту, медикаментів, обладнання, підвищення зарплати медичним працівникам. А з наступного року планується інші області підключити. Це ще буде розбудова оперативно-диспетчерських служб в регіонах, де їх немає.
Тільки на Закарпатті є 11 станцій, 3 підстанції, 74 пункти екстреної медичної допомоги. Але біда в тім, що спеціалістів не вистачає. Медики їдуть на роботу за кордон. При цьому нарікань на забезпечення медикаментами немає. Що стосується медикаментів, то офіційно заявляються на 100% ми забезпечуємо медикаментами та вироби медичного призначення. Всього ж змагання тривали 3 дні. Для переможців організатори підготували подарунки та можливість наступного року у своїй області приймати змагання. І ще про здоров'я. Багато хто вважає, що алергія зазвичай виникає навесні чи влітку, коли цвітуть різні рослини, але варто пам'ятати, що алергени оточують людину протягом всього року. Тому алергічні реакції можуть виникати не тільки навесні. Влітку небезпеку оточуючим несе така рослина, як бур'ян або борщовик. Більше про те, як насолодитись літніми днями і зберегти своє здоров'я, дивіться далі. Останніми роками на території України поширився бур'ян, так званий борщівник Сосновського. Росте він обабіч річок, доріг, лісів, а тепер поступово перебирається і на поля та дачні ділянки. Борщовик – рослина, яка не викликає алергії, проте дотик до його стебел та листя може викликати подразнення та навіть опік шкіри. Навіть одної хвилинки, деякі секунд, іноді достатньо, ну, триматися за листочок чи за стебло цю рослини, щоб попав сок на шкіру, і там є такі речовини, футокумарини вони називаються, воно потрапляє на шкіри, і воно має таку властивість, що дуже повишає чутливість шкіри до ультрафіолетового проміння сонця. Гуляючи на місцевості, де ви бачите борщовики, треба бути особливо обережним та уважним. До прикладу, якщо людина торкнулася до цієї рослини, вона не одразу може відчути опік на шкірі. Іноді результат проявляється і на наступний день. І чому часто з борщовиком дитина гралася вчора, і тут на рано в неї є ознаки опіків, такі волдирі з'являються. Тому що якщо дитина після того, як попала ця речовина, буде декілька хоча б хвилин на сонці, то тоді починається така хімічна реакція на шкірі і з'являється таке явище опіків. Ну це більше як опіки. У Мукачеві проблема з борщовиками з'явилася кілька років тому, та з нею намагаються боротись. Стараються, роблять тут, що ну, не все встигають, видно, бо на тому боці росте, а тут вже вирубували. З цією рослиною треба діяти рішуче. Його треба знищувати, але знищувати треба висмоктувати з корінням. Не косити, а видьоргувати з корінням. Тому що коли ми скошуємо, то ці стебла, я кажу, вони також виділяються речовини, навіть ногами можна пройти, і вже на ногах можуть бути опіки цього борщовика. Якщо все ж таки ви помітили, що торкалися борщовика, дотримуйтесь таких інструкцій. Зразу промивати, дуже добре промити мильною водою або зрощеном соди і прикривати цю, одягати полотенечко, все на шкіру накривати і так іти додому, щоб більш помити і слідкувати за тим всім. Опіки там теж мають певні ступені, тобто волдир – це друга, третя, а якщо почервоніння, то вже легше з тим всім справитися. Бо якщо волдир, ні в якому разі самому не можна з тим справитися, треба йти в лікарню, щоб це обробили в медичному закладі, щоб не попала інфекція. Для тих, хто схильний до алергії, ця рослина не має небезпеки. Для них у цей період більш небезпечними є пилок з лакових рослин. Саме в цей період в атмосферу викидує свій пилок з лакові рослини. І ви знаєте, по всіх результатах алергодіагностики, молекулярної алергодіагностики, 43% ці пилок з лакових рослин, вони займають найвищу сходинку серед найнебезпечніших чинників для людей, які хворі на такий діагноз поліноз, тобто сезонну алергію. Найактивніший період цвітіння з лакових припадає на 2-3 декаду червня і 1-2 декади липня. Саме на тимофіївку 40% хворих на поліноз має алергію, має повишену чутливість. Тимофіївка – це газонна трава. Зазвичай це є серед газонних трав. Що треба робити? Треба стригти до початку цвітіння цієї трави, щоб вона не зацвітала і не виділяла пилок. Серед культурних рослин варто остерігатися цвітіння жита та кукурудзи. Також цей період ще викликає алергії такі дерева, як дуб і волоський горіх. Тож будьте обережними та слідкуйте за своїм здоров'ям, щоб насолодитися літніми днями сповна. 6 червня християни східного обряду відзначили одне з найбільших свят у році – Вознесіння Господнє. Для вірян села Рокосово Хуського району це свято подвійне, адже їхній храм побудований на честь свята Вознесіння. Цього разу урочисту службу у Свято-Вознесенському храмі відвідало дуже багато гостей.
На свято Вознесіння ми ходимо всією сім'єю щорічно до церкви, тому що це дуже важливий праздник не лише для нашої сім'ї, а лише для нашого цілого села. Тому для нас це таке сімейне свято, яке ми відвідуємо всією родиною, всією сім'єю і очікуємо до себе в гості багато гостів. Для нас свято Вознесіння є дуже одним з найвеликих свят, тому що як мої батьки посіщали цей храм, ми самі рукосівчани, я теж, мої діти ходять до церкви, ми молимося, знаємо. Ми багато молитвів заздалегідь, прибираємо хату, так, варимо обід. Так як це у нас храмове свято, то для нас воно є дуже важливим, тому що сюди приходять всі ті діти, які народилися і хрестилися в нашій православній церкві. До нас в церкву з'їжджаються з усієї України. Ви бачили і отці, це вже ученики нашого отця Степана. Тобто це і отець Віктор, який служить у Порошкові, це і отець Юрій, який служить у Криму. Це всі вихованці нашої церкви. Святкову службу з архієрейським візитом відвідав і преосвящений Симеон, єпископ Угольський. Рокосову, каже отець Стефан, об'єднує і згуртовує церковні громади Хущини, Виноградівщини та Іршавщини. У нас сьогодні на престольному празднику практично з різних куточків Закарпаття представлена і Перечинщина. Це Мукачівська єпархія, і з Мукачева, і Тячівщина, і Хущина, і наші всі сусіди Іршавщини, Хущини. Урочисте богослужіння в цей величний день відвідав і один з благодійників храму, депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький. Сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, хотіли б також відмітити і тих людей, які стараються зробити посильну жертву для храму, для благоустрою тут в Свято-Вознесенському храмі, і відмітити їхні труди, знаючи о тому, що вони збирають собі сокровища на небі, але церковою також відмічаються ті люди, які совершають ті добродетелі для святого храму. По славі Святої Православної Церкви Божої милостю, Смиренний мат, митрополит Хуський і Виноградів. Аксіо! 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 Ну, святкова літургія зібрала в храмі надзвичайно багато дорослих та дітей. Віряни кажуть, богослужіння сьогодні було і справді особливим. Мукачівська греко-католицька єпархія спільно з волонтерами зі Сполучених Штатів організовує вже четвертий рік поспіль для дітей англомовний табір. Табір не тільки для розваг, а щоб і духовно збагатитися, адже створений він за ініціативою священнослужителя. Тут проводять щоденну літургію англійською мовою, а також її вивчають та удосконалюють. Уроки в дітей проходять у ігровій формі і не тільки. Під час занять в основному працюють за чотирма напрямками, а саме читання, граматика, вимова та фонетика, щоб діти засвоїли матеріал якнайкраще. Навчати їх приїхали гості за кордону, які спілкуються тут англійською щодня. Вже четвертий рік поспіль на Закарпатті проходить літній англомовний табір для дітей. Його організовує Мукачівська греко-католицька єпархія спільно із волонтерами із США. Цього року сюди приїхало 30 дітей. Табір організований сестрами Василіанками з Америки і сестра Анна, як один із організаторів, вона є постійно і вже четвертий рік вона є тут разом з нами, так як 4 роки вже цей табір триває. Окрім вивчення іноземної мови, табір має і духовне спрямування. Отець Василь Копин розповідає, що служба тут відбувається щодня і навіть на англійській мові. Це є англомовний катехетичний табір, де ми збираємо нашу християнську молодь з нашої парафії. Це не тільки англійський табір, а ще й релігійний. Він допомагає нам відкритися духовно. Служби в нас кожен день в церкві, і в нас є спеціальний урок релігія, там де ми читаємо молитви, перекладаємо їх, і це нам допомагає дуже. Протягом дня діти мають 4 уроки з волонтерами із США. Такі заняття відрізняються від шкільних. Можна і поспівати, і посміятись, і поспілкуватись на різні буденні теми із вчителями, які вже стали справжніми товаришами для дітей. Вони вчать англійську, релігію, літературу, науку, географію. Але це лише тиждень. Ми б залишились на місяць, але це проблематично. Тому вчимо стільки, скільки можемо. Діти дуже хороші, дуже-дуже хороші.
В школі ми більш так учимо. Це вивчили, здали, забули. Тут вивчили, кожен день повторяємо, співами, весело, активність проявляється, не просто сидимо. Тобто намного корисніше навіть. Не всі діти досконало знають англійську мову, тому щоб їм допомогти під час уроків, тут є волонтери. Перший день ми приходимо, пишемо тести, і по тим тестам нас ділять по групи. Тобто кожен має свій уровень англійської, і вчителі розповідають так, як то треба, щоб вони розуміли. Також є волонтери, які нам перекладають, якщо ми щось не зрозуміли. Діти вдосконалюють знання із англійської мови, беруть участь у літургіях на англійській мові, а ще мають змогу відпочити. Ми тут навчаємося 4 уроки на тиждень, на день. А у вільний час граємося на вулиці, говоримо, сидимо в кімнаті. Тут цікаво, тут можна поговорити про щось нове, познайомитися з новими друзями і дізнатися багато чого цікавого від американців. Ми тут граємо квести, футбол, різні види спорту. Тут дуже много є природи, і тут дуже весело, тут є уроки з англійської мови. В таборі діє цікава система. За всі хороші справи та за навчання діти заробляють бали, які обмінюють потім на призи. Кожен день маємо убирати свої кімнати. І якщо в тебе дуже гарно убрано, тобі дають бали. І в кінці лагеря за ті бали, в кого найбільше балів, можна отримати дуже хороші призи. Результатом вже традиційного табору задоволені і вчителі з Америки. Більшість дітей вже були 4 роки. І я бачу, як вони більше і більше розуміють і говорять по-англійськи. Мені це дуже тішиться. Молитви тут відбуваються не лише у храмі, але й ввечері у звичайному дружньому колі. Як каже отець Василь, такі молитви йдуть від серця. І це, можливо, так сказати, що форма того, як вони вчаться, як вони спілкуються, допомагає їм молитися. І, можливо, так сказати, для мене, як священника, це є найголовніший здобуток цього табору, що вони вчаться молитися, вчаться бути відкритими і любити, і спілкуватися. Вже наступного року американські гості знову завітають на Закарпаття, аби подарувати дітям знання та тиждень справжнього свята. Ну і на сам кінець про Закарпаття неймовірне – будиночок на дереві. Мрія дитинства втілена в реальність. На Тячівщині мандрівник та любитель природи Віталій Вовчик вирішив здивувати туристів особливим відпочинком. Він збудував будинок з усіма зручностями прямо на дереві. І тепер здає його туристам. У планах чоловіка побудувати ще хатинку над озером і також будиночок хобіта. Більше про особливий відпочинок на Закарпатті – Світлана Комлєва. Щоб дійти до цього місця, потрібно трішки попітніти. Та вже через кількасот метрів гору від головної дороги перед очима відкривається ось така панорама. Від навколишніх краєвидів перехоплює подих. Саме тут і живе мандрівник та керівник пригодницького клубу «Немежа» Віталій Вовчик з родиною. Спершу побудували будинок собі, а згодом виникла ідея приймати у себе туристів. Та відпочинок вирішили пропонувати не зовсім традиційний. Одна з ідей, яку нещодавно вдалося втілити в життя – побудувати будиночок на дереві. Завжди хотілося якось не те, що виділитися, а бути унікальним. Бо сільська садиба – це, якщо не помиляюсь, з 2009 року активно почали розвиватися на Закарпатті нашому рідному, да? Ну, сільський зелений туризм. Багато хто, ну, як воно заведено, да? Будинок великий строїмо, живемо там в 2-3 кімнатах, як би мотивувало людей, щоб, ну, здавати. Якби то більш схоже було на сільський туризм. От, а хотіли щось унікальне, щоб дійсно вдивувати людей. Всередині будинок з усіма зручностями. Тут може розміститись ціла родина до 4 людей. Та головне, чи привертає увагу ця хатинка своїм місцем розташування. Проєкт від мене, від жінки з голови, посіли, порадились. Знову таки подивилися передачі на Discovery, якісь нюанси. Ну, бо конструктивні рішення всі, які є на інтернет-ресурсі, то, звісно, треба купувати, треба за це гроші платити. Ну, тобто, якось пробували так. Дом хобіта зробити обов'язково, над басейном зробити будиночок над водою. Щоб, ну, кожній людині з нас, ми всі унікальні, і кожній ближче, да, ну, нехай то, як всі звикли, відносно гороскопу чи дати народження, якась стихія ближче. Комусь подобається в номері спостерігатися панорамою, комусь ближче ліс, комусь, ну, буде вода по дому, комусь хтось хочеться спрятатись, да, там,
умовно кажучи, да, в собі не закритися, а просто помедитувати. На цілий місяць вже забронював собі цей будиночок Станіслав. Чоловік живе у Німеччині, але на Закарпаття навідується часто. Тут шукає усамітнення та єднання з природою. Тому що я усталих людей. Я працюю на круїзному лайнері. І у мене слишком багато людей на квадратний метр. А тут їх дуже мало. Тому мені дуже подобається. Перший раз приїхав, що в основному домі. Зараз вже в домі на дереві. Там ти на висоті знаходишся. Приходиш, смотриш, ночі відкриваєш двері, один ліс і страшно. Воно закриваєш і чуєш себе в безпеці. Сюди приїжджають завжди особливі люди. Близькі їм по духу, кажуть господарі. Усі люблять природу та мандрівки. Ми таке впечатлення, як будто ви всю життя знайомі були раніше. І от як друзі зустрічаються, приїхали друг другу в гості. От таке впечатлення, як просто найдуже. Всі приїжджають, які люблять природу, люблять походити в гори, походи. В общем, всі дуже схожі на нас по характеру. Тому таке впечатлення, як ми їх прям притягуємо. В цьому місці відчувається особлива енергетика, і кожен, хто тут вже зупинявся, завжди це місце рекомендує і своїм друзям. Для того, щоб сходити по гриби, тут не потрібно навіть виходити до лісу. Ось таких красенів ми зустріли буквально у 20 метрах від будинку. Збирати тут можна не лише гриби-ягоди, а й цілющі трави, з яких можна заварити особливий карпатський чай. Організовують господарі і мандрівки Карпатами за власними маршрутами. Є бажання у мене зламати стереотип того, що Закарпаття – це вино і бронза, і лижі. Це неправда. В Закарпатті є все. Хотіти бачити це. І дуже обідно чути, або чат десь в соціальних мережах, що от я був в Закарпатті, я катався на лижах, я пив вино, все. Більше там не що робити. Це неправда. Ми дуже багато започатковано гастрономічних фестивалів. І мені здається, що дуже великою значення віддають їм. Є ще чого, що показати. Так само можна екстремальні чи якісь бігові фестивалі влаштовувати чи якісь спортивного туризму. Не так давно Віталій відкрив для себе давньослов'янський тренажер «Правило», а згодом почав тренувати і інших. Я делаю это не первый раз, но приятное ощущение. Вот когда бывает спина уже никакая, болит спина, поясница. Вот тогда хорошо прийти сюда, розтягнутися на правилах. Заняття на цьому тренажері не забирають багато часу, а результат, кажуть, відчувається майже одразу. Я наблюдала, як це робили діти. І з кожним днем появлявся якийсь такий інтерес спробувати самой. Ну, один раз спробувала. Перший раз просто чисто повисела. І після цього состояние такої облегченності. І снімає усталость, появляється якийсь тонус. Спочатку фізичні блоки, зажими ці, що сидимо довго, десь спригнули не так, або зігнулися не так, то розправляє. Покращує лімфоток, покращує кровоток, це основне. Тобто кров несе нам корисні речовини, виводить це з кров'ю, з потом, шлак і все остальне. Тобто покращує. А далі більше. Для початку максимально розслабитися, щоб тіло все виправило, щоб сталося на місці. Після 3-4 заняття вже можна починати якісь вправи. Ну, інколи бувають випадки, що людина на першому занятті пробує якісь вправи скручування, якісь підтягування. Ну, як правило, 3-4 заняття вже є ефекти, відчуття, вже фізичне відчуття. Біжить тепло спиною, є оце, я його називаю, це невірно трошки, але состояння літучості. Ніби ви з наплічником прийшли там, не знаю, якусь експедицію, тиждень-два, і потім його скинули. Або все життя таскали на собі якийсь вантаж ментальний, і після провели таке відчуття, що я скинула з себе щось. У Віталія багато однодумців. Серед них і спелеологи, і альпіністи, і багато інших фахівців. Кожен готовий поділитись своїми знаннями та вмінням з іншими. Та усі вони роблять одну спільну справу, тому й вирішили об'єднатися у пригодницький клуб під назвою «Не межа». Дійсно, нема обмежень. Хочеш, там можеш політати, можеш походити. Тим більше самі Східні Карпати до цього розположені. Є і національні заповідники, національні парки, природні парки, є, будь ласка, що паломничество, дуже насичена культура у нас християнства, як і католицької, так і православної. Дуже багато городищ, крім Копанського, загально відомо навіть тут, в окрузі є, і в Кричеві є городище, і урочище татарське, про яке я розповідав, і в Київській Казах є прославянське городище. Тобто на будь-який смак походить.
проводимо тренінги по виживанню, по ментальному росту. Головна мета цих людей – показати Закарпаття з іншого, не зовсім звичного для більшості ракурсу, та відкрити для себе нові горизонти. А головне – переступити за власні межі, адже саме там і відкривається справжнє життя. Тож традиційно нагадуємо, Закарпаття варте того, аби ним пишатися. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось, тримайтесь, все буде добре.